В Європі знову нагадали росіянам. Настоящее унижение и рабство. Ходить, оббивать пороги, просить, умолять. Білгород never sleeps. Сегодня мой город снова подвергся обстрелу. На момент сирены город как будто вымер. Та що сказав ветеран Другої світової ДНРівському лепрекону? Хочу поздравить вас с праздничком. Спасибо, Расти большой. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Los aviones, me gustas tú, me gusta. Олеся Джокер. 2416 читачів. Рубрика No Name. Филимонова Олеся. Кто покусился на мой дом, будет похоронен в нем. Можливо, в неї таракани, не знаю, щось таке. Миші. Совсем недавно я пришла к выводу и хотела бы им поделиться. Я живу в России, и я боюсь. Я боюсь покидать ее пределы. Господи, я думав, що вона скаже, що я боюсь, що мене зґвалтують якісь мігранти. Коли я прийду жалітися в поліцейський відділок, мене там ще раз зґвалтують. Морально, принаймні. Боїться покидати межі Росії? Вона що, грає в якусь нову версію «Підлога – це лава»? На территории другой страны я чувствую себя незащищенной. Це ніяк не пов'язано з тим, що вони більше не можуть їздити в якісь нормальні розвинуті країни, а вітрина туристичної агенції складається переважно зі слова «Іран». Гарячий тур в Тегеран. Ух! Або Північна Корея. Вони вільно їздять в Північну Корею. Ну, не знаю, ну реально, в Європу їм не роблять візи і не пускають. Ну, можливо, пускають когось, але далеко не всіх. Куди ще? В Дубай вона може поїхати. Що їй може не подобатись в Дубаї? Там супер безпечно. Ні, насправді, там прям дуже безпечно. Находясь в России, я уверена, что мои права и свободы будут защищены. Мое государство устроено так, что мои права и свободы – это основная ценность. Ну, серйозно? Це просто хтось прикол тягне. Це вже рівень зомбування, ну реально, як в Північній Кореї. Там, де люди думають, що вони кожен рік перемагають в світовому чемпіонаті по футболу. Але чомусь жодна збірна не приїжджає пограти до них в Пхеньян. Може, бояться. Покидая Россию, я не могу говорить свободно. Ни в жизни, ни в интернете. А моего мужа вообще могут посадить за наемничество. Так вона дружина вагнерівця. Що вона може сказати за кордоном, що вона не може сказати? Лето и арбалеты. Це краще не співати десь в Берліні. Взагалі дуже цікаво, що вона боїться їздити за кордон, при цьому не боїться одружитись з вагнерівцем, який, скоріш за все, колишній зек, педофіл чи вбивці. Всі, хто були в Вагнері, на 10 і більше років були засуджені. Тобто за якісь дуже серйозні злочини. Трошки збився компас нормальності. Дикие законы у дикого народа. Как скверно то, что в 21 веке так мало стран, в которых действительно защищают свободу слова и права человека. И как же я счастлива, что я родилась в России, ведь здесь действительно есть свобода слова. Иначе я бы не могла сказать, что все, кто поддерживает режим Зеленского, сраные одноклеточные создания. Я не розумію, як це взагалі корелюється зі свободою слова на Росії. Ображати сусідню країну. Ти спробуй про свою країну щось сказати, що там щось не так. А, можеш, знаєш що, взяти картонну коробку, отак вирізати просто шмат картону і написати, я не знаю, та будь-що, і вийти під адміністрацію. 3, 2, 1 до автозака. Свобода слова. А з приводу безпеки на Росії, ну це взагалі дуже смішно. Можна класно, безпечно провести вечір, сходити на якийсь концерт, може десь в Крокус Сіті Холі потусуватись. І раптом там якісь озброєні люди зайдуть одразу. Години за 2 приїде поліцейський наряд і всіх відпустить. А потім вже за 5 годин, вже потім заарештують на кордоні з іншою країною. Дуже безпечно звучить. Сидя в своей стране, я спокойно могу сказать, что старый дедушка Байден наживается на их горе, и выгодна эта война в основном ему. А вы можете сказать подобное в своей стране? Ну, давайте спробуємо, не знаю. Укропи не можуть зрозуміти, що старий дідусь Байден наживається на їх війні. Даня, що ти стоїш? Давай мочи його! Давай! Та блін, Льош, в мене мало хп вже. Так ось, дивись, то там праворуч, там же є око. Залітай туди, там в них смачненька піца. Відновиш собі хп. Зараз.
ну завжди. Паузу натисни. Вау! Чурма, я 4 сири з грушею. Обожнюю її. Ну, добре, я візьму собі салямі. Вау! Блін, який сир, як тягнеться. Реально класна піца. Все, як я люблю. Дуже гостренька і соковита. Обожнюю поєднання груші та сиру. Там груша і сир? Так. Я потім спробую. Окей. Ми в турі, і я думаю, будемо харчуватись виключно піцею. Даня, блін! Го грати далі! Хвилиночку, капричозу тільки спробую і вже біжу. Дай мені вкусити. Макота. Реально смачна піца. Мішаня. 22 тисячі підписників. Михайло Альощенко. Новичок. Хипиш на национальной почве. Не буду на общее здесь выносить. Во влоге расскажу более подробно. Ох, и ситуация сейчас была на национальной почве хипиш определенную. Из-за того, что мы русские, большинство здесь русских присутствует. Хотя невеста Ксюша, она с Украины. У нее фамилия Зеленская. Ну, вы, наверное, знаете уже. Так вот, нас сначала обслуживали, потом перестали обслуживать. Хотя тип знает русский, отказался на русском разговаривать, только на английском. Говорит, забыл. Прикиньте, говорит, я язык забыл. А звідки грузин взагалі має знати російську мову? Вони не вчать там російську мову. І не мали би, бо це Грузія. Вони вчать там грузинську та англійську, наскільки я знаю. Можливо, цей Мішаня почув щось на кшталт «О, це русський». І подумав, о, час поболтаем, класс, тут все знают русский. Ну, бывает и такое. Я что хочу сказать? Ну, давайте не будем вот это разделять по нациям, да? Везде есть. И у вас, и у них, и у нас, да? І опять же у вас. І у нас 2 рази виходить? Справа в тому, що весь цивілізований світ живе за принципом, поки людина нічого не скоїла, то до неї варто ставитись привітно та доброзичливо. І це ж вирішив, що він пофарбує собі волосся в блакитний колір, повісить пару сережок і може на таке ставлення розраховувати. Але він забув, що, по-перше, росіяни за замовчуванням мають інші стартові позиції. І зараз у всьому світі до них не ставляться на тому ж рівні, як до представників інших націй. А по-друге, він за старою імперською традицією почав вимагати в Грузії від грузина розмовляти російською мовою. І ще потім ображатись, що той не розмовляє. Так він не просто ображався. Якби він, наприклад, сказав, мені не понравилось, що со мною не говорили по-русски, це було некрасиво, мене це обидело. Так ні, він там почав його і казати, що він там, ну ви все чули. Тобто це його обурило. Чому в іншій країні представник іншого, для мене це супер незрозуміло взагалі. Через що тут обурюватись? Ну це от ознака імперськості. І я знаю, що жодному українцю не прийде в голову обурюватись через те, що в Тбілісі хтось його не обслуговує українською мовою. Ну це навіть дивно якось уявити. Ох і в тій кафешці працюють. Жодного українського слова. Присаживайтесь поудобнее. Сейчас будем вещать на политическо-религиозно-национальные темы. Ну, ни для кого из вас, наверное, не секрет, то, что я русский. Мишаня Краснодарский, Мишаня из России. Вот. И ни для кого не должно быть секретом, то, что я не поддерживаю всю эту которая творится уже 2 года. Мішаня Краснодарський, судячи з усього, обрав собі таку роль в суспільстві, такого свого в доску хлопця, який каже правду, який нічого не приховує, але не до кінця вдається грати цю роль, бо, бачите, сміливості назвати війну війною не вистачає. Просто якусь раптом його візьмуть за яйця, його блакитні. Він скаже, що він мав на увазі ситуацію з російським волейболом. Там останнім часом така ця сітка веде себе як хоче. Я осуждаю, категорически против. И никаким образом никогда не был причастен, не хотел быть причастен к этой хуйне вообще. Я считаю, что это, блядь, дизлайк максимальный. Моя супруга из Украины, да, вообще, ну, национальности разные бывают. Это как бы всем известно, да. Но с чем я сталкиваюсь здесь на протяжении 2 дней, это, конечно, просто
Это прикол какой-то, это реально сюр. Грузія дуже туристична країна. Звісно, що там, скоріш за все, більше туристів з Росії. Мені складно уявити, можливо, я помиляюсь, напишіть, хто зараз в Грузії, або, може, хтось там з грузинів нас дивиться. Напишіть в коментарях, можливо, я не правий, але мені складно уявити, що в Грузії така атмосфера, що вони якось по обличчю зчитують, що це руські, і одразу починається конфлікт. Це неможливо, з моєму розумінні, з декількох причин. По-перше, дуже багато росіян переїхало під час першої хвилі мобілізації в Грузію і зараз там проживають. По-друге, там багато туристів з Росії. Це була просто череда скандалів. Вона починалась би з 6 ранку і закінчувалась би в 12 ночі. Без перестанку. Тому я думаю, що якщо ти з Росії, але там говориш англійською мовою, наприклад, замовляєш там собі каву, їжу, користуєшся туристичними послугами, жодних питань не буде. Ну, я впевнений в цьому. Просто, скоріш за все, це він просто починає: «Всім привіт, і Міша Краснодарський, хінкалі сюди мені поставив, і це, слышиш, нос». Звісно, що йому починають і так незадоволені ситуацією грузини, просто не стримуючись відповідати. Дивно, що він ще ціленький сидить. Официантки сказали, мы не будем обслуживать, типа, они русские. И прислали, мы начали хипишевать, прислали охрану, типа, посадили, блядь, охранников каких-то, чтобы они, типа, сдерживали агрессию, блядь. Він намагається удавати, що він такий сучасний, не підтримує війну. Хоча, знову ж таки, не називає війну війною. Ну, то вже, ладно, може боїться, що його заарештують за це. Але оцей вірус імперськості все одно в ньому, навіть в ньому є. Він замість того, щоб вимагати в Грузії від грузина розмовляти з ним російською мовою, міг би вивчити пару фраз грузинською. Одна з яких «Добрий день», а інша «Вибачте нас, будь ласка, так я з Росії, так наша країна окупувала 20% території вашої країни, намагалась окупувати її повністю в 2008 році. Я це не підтримую, я не маю до цього жодного відношення, ніколи не брав в цьому участь, і мені соромно, ще раз, вибачте нас за це, давайте дружити». Так, воно трошки складніше, ніж «Добрий день», але, в принципі, я думаю, це можливо. А так він хіпішнув, пообідав слиною всього персоналу цього закладу і пішов собі додому жалітись в сторіс. В какой-то момент мы понимаем, мне Ксюша говорит, что нас больше не обслуживают официанты. Вот. И я обращаю внимание, реально, тарелки такие уже грязные, там что-то это, тык-мык. Якщо б не дружина з України, він би так і не зрозумів, що вже 3 години сидить в грязюці. Ви тільки послухайте, що він говорить. Дружина вже каже: «Дивись, тарілки брудні». И я обращаю внимание, реально, тарелки такие уже грязные, там что-то это, тык-мык. Официантов нет, никого нету. Ох і свиня. І хай йому вже Зеленська скаже, щоб пішов помився, бо він всі ці сторіс чухається без перестанку. Думаю, в Краснодарі такої з тобою точно б не сталося, тому... Та-дам! А у нас... Шановні, вгадайте, в кого день народження? В мене? В Дімки! А ось і не вгадали, в Letyshops! Нашому старому, доброму кешбек-сервісу стукнуло 10 років! Вау! За ці 10 років понад 32 мільйони користувачів змогли зекономити свої кошти під час 192 мільйонів покупок! Оце так масштаби! І ви ж розумієте, що святкувати Letyshops також буде масштабно. А вам ще й подаруночки дістануться. MacBook, 3 айфони, 3 кавоварки, 3 пилососи Dyson, 10 наборів мерчу та повернення повної вартості 10 покупок. Всі ці подарунки можна отримати за замовлення з гарячим кешбеком від Letyshops. За кожні 300 гривень, витрачені в магазинах-партнерах, ви отримаєте білет та можливість виграти ці призи. Чим більше білетів, тим більше шансів перемогти. Але не призами єдиними. В дні святкування Letyshops дарує найбільші гарячі кешбеки в році від топових партнерів. Максимально до
37%! Якщо ви не користувались Letyshops, то це дуже просто. За посиланням в описі скачуйте застосунок, з нього переходьте в один з магазинів-учасників на сторінці акції і здійснюйте покупки. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на карту. До речі, сам додаток безкоштовний. Тож Letyshops запрошує всіх своїх на святкування 10-річчя. Приєднуйся і забирай гарячий кешбек і подаруночки. Посилання в описі. Кехизм. 141 тысяча читачів. Новичок? Я хотела сделать подарок своему брату, ведь завтра у него день рождения, и купила билеты в Аргентину. Я его не видела 5 лет. Прилетела в Стамбул, пересадка была 15 часов. После этого пошла на контроль Буэнос-Айрес. И что вы думаете? Меня пропустили везде, но перед самолетом развернули. Насколько мне было больно, я не могу передать словами. Я обошла всех людей, связалась с друзьями, чтобы они помогли решить мне мой вопрос. Но мне отказали в выезде просто потому, что у меня русский паспорт с большой буквы. Я никому не пожелаю пережить это. Я 3 суток без сна і їди. Мається на увазі, що вона перед вилітом в Туреччину 2 доби не спала, не їла. Чомусь чистилась так. Сейчас я обратно прилетела в Москву, поскольку с Турции мне закрыли въезд в любую страну. І тут ще, здається, поліцейський їй показує інструкцію, що робити. І прикольно, що з турецької мови перекладається як «жизнь на связі». Свяжитесь із турецької авіакомпанії Big Chef. Краще було б, якби було «жизнь на связі» і ми тебе снова... Ну, ладно. Привет, мой брат. Прости, пожалуйста, я хотела тебе сделать подарок на день рождения. Приехать к тебе в Аргентину, но меня не допустили. Я думаю, що брат може видихнути. Ну, уявіть собі цей подарок. Істерично просто сестру, яку 5 років так не бачив, з якою краще за все саме текстом переписуватись. І отут вона мала приїхати. Це був би просто чудовий подарунок. Наскільки істерична ця баба, навіть видно з того, що вона пише, що вона, ну знаєте, деякі люди, вони в таких ситуаціях все сильно гіперболізують. І тут вона вже 3 дні не їла і не спала. Типу, чому ти не спала? Уявімо ситуацію, ти сіла на літак Москва-Стамбул. Ну добре, він там скільки-то летить, я не знаю, там 4-5 годин, 6, ну хай 6. Прилетіла ти в Стамбул, 6 годин. В літаку, скоріш за все, годували. Якщо хотіла, поспала. Не хотілося, не спала. Добре. Ти прилетіла в аеропорт Стамбула. Далі 15 годин чекала на пересадку. Там варіантів поспати, ну просто від безкоштовних просто на кріслах до якихось кімнат, міні-готелів, капсульних готелів, таке інше. Що стосується їжі, там їжі просто, там можна їсти 15 годин без перестанку. Просто їсти, сидіти весь час, переходити з закладу в заклад. Ну, ви ж були в аеропортах, що я вам розповідаю. Тому дивно, чому вона не спала і не їла. Думаю, що те, що її не пустили на літак, це і був кращий подарунок до дня народження її брата. Але, як завжди, приємно бачити, що росіян не пускають в літаки, не пускають на пересадки, і для них це завжди лотерея. Шановні, саме час поставити закусіння догори цьому випуску та підписатись на наш канал. Бачу, що багато хто з вас дивиться канал без підписки. Це не круто. Отже, підпишіться і залишайте коментар бажано з 10 слів. Яковенко зад Рукбу. Яковенко зад Рукбу. Дивний нікнейм. Украинец. Мир и дружба между Украиной, Россией и Белоруссией. Я в шоке, что это? Уже понять всю правду, Россия нам не враг. Ребятки, всем привет. Я в шоке. Не едьте в Россию, послушайте до конца. Что я хочу сказать. 2 дня уже в Москве. Уже сложились первые впечатления и могу всем посоветовать не ехать в Россию. Пока все зрозуміло, нормальна інструкція. Ни в коем случае нельзя вам ехать сразу в Россию.
Насправді, я з ним не погоджуюсь. Якщо вам сильно подобається Росія, я розумію, що такі люди можуть бути. Всім людям подобаються різні речі. Якщо вам подобається Росія, насправді класний варіант поїхати саме в Росію. Так, там буде фільтрація, будуть якісь проблеми, але таким чином ви дуже скоро вже опинитесь в омріяній країні, і не треба сидіти в нашій країні і кликати сюди Росію. Ну, я в шоке от того, что вижу сейчас, что происходит здесь. И по сравнению с Европой, сразу приехав в Россию, будет каждому человеку сложно это воспринимать. У меня такое впечатление, что Европа лет на 20 отстала в розвитті від Росії. Просто цікаво. Ну, якщо серйозно про це говорити, звісно, що хоча про який саме розвиток говорити? Якщо про розвиток, захист прав та свобод людини, то Європа, я думаю, що максимально розвинута в цьому плані. Якщо говорити про збереження культури, розвиток культури, те саме, захист тварин, я не знаю, про всі ліберальні цінності, якщо говорити, то складно знайти більш комфортних країн, ніж європейські в цьому плані. Якщо говорити про будівництво хмарочосів, то, звісно, там Дубай там значно більш розвинутий в цьому плані, ніж Росія і ніж там Європа. Але є ще Сінгапур, є там ще якісь речі. Коротше, я так зрозумів, якийсь наш колхозник виїхав в Москву, прогулявся по центру, тепер вирішив, що йому треба якомога частіше вилізати зади росіян, щоб йому дозволили там трошки пожити. И чтобы вы не были в шоке, вам нужно как-то плавно это подготовить, переезд. Так как я 2 дня. Ну, дивіться, людина заради того, щоб зекономити гроші, стриже сам себе машинкою. Про яке порівняння взагалі країн можна говорити? Ну, він сидить в якійсь кімнаті, я не знаю, орендував собі кімнату з зеленими стінами. Нахожусь 2 дня в шоке. Вижу, многие пишут, задают мне вопросы, почему вы уехали в Россию. Приезжайте, посмотрите, и отпадут все вопросы. Вау! Це приклад того, що його здивувало. Це підземний перехід чи що? Це торгівельний центр? Що це? Це унікально, я такого не бачив. Чому нема калюж на підлозі? Чому зі стелі нічого не звисає? Вау, ескалатори! Сходи, що рухаються! Уф! Ну він бичара-колхозник, ну просто типовіший в майці, шкіряній куртці. До речі, я отак ходив 15 років тому. О боже мій, він їде в трамваї, який їде під землею. Це просто... А у нас... Васильев, 1993, родне, блин. 182 тисячі читачів. Євгений Васильев, мне 30 лет. Сейчас хочу поехать к ветеранам. Я не можу з нього. К ветеранам. Поздравить его с этим днем. Сказать спасибо, что мы ходим по этой земле, да, что мы есть. Мені здається, в нього взуття розмірів на 5 більше. Якщо б був би сніг, він міг би кататись на них. Здравствуйте. Здравствуйте. А це ветеран так живе. Я не знаю, до речі, як у нас живуть ветерани, але принаймні наша країна не надрачує 24/7 на перемогу в Другій світовій війні. На Росії, ви, я думаю, знаєте, вони навіть зараз, типу, аля граються в цю війну, граються, що у нас фашисти, а у них там красногвардійці, красноармійці, у них, типу, наче знову перемагають фашизм. І в них, ну, просто всі про це говорять, всі дуже поважають ветеранів. Подивіться просто ось як ветеран живе. Возьмите, пожалуйста. Давайте я, может, кого это? Я блогер сам. А? Блогер.
Он этого не понимает. От себя просто. Да. Хочу поздравить вас с праздничком. Спасибо большое. Мені подобається, що це наш справжній український дідусь з Донецька. В нього не так багато вже сил залишилось, щоб щось зробити в цьому житті. В нього, можливо, вже немає і сил самостійно встати, там, піти від цього родного, відійти від нього, не бачити його. В нього залишилось сил на сказати буквально декілька слів. Одночасно він може це зробити. І він обирає серед цієї останньої можливості трошки макнути цього. Клас, бажаю здоров'я цьому діду, він чудовий. Пожелать большой. Крепкого здоровья. Вам крепкого здоровья. Блогер Макеевка или Донец, где вас можно посмотреть республики? Республіки. Це трошки інший рівень. Це, ми вже перешагнули. Там ці макіївські, да, вони там залишились трошки знизу, ми вже літім на республіканському рівні. Республика наша, да? Республіки! Ну, як то кажуть, расти большой, не будь лапшой, родний. У нас. Gusta los aviones, me gustas tú, me gusta. Шановні, війна триває, і ми продовжуємо збирати донати на FPV-дрони. В минулому випуску ми розігрували 2 шкіряні куртки від Дурнів Шоп серед тих, хто задонатить принаймні 200 гривень. І ось у нас 2 переможця. Куртки отримують ось ці люди. Вітаємо! Ми продовжуємо наші збори, і сьогодні хочемо розіграти ось таку класну річ. Це шкіряний клач від Kofta Studio. Kofta Studio – це український бренд, який робить унікальні шкіряні сумки, клатчі та рюкзаки і продає їх по всьому світу. Ось приклади їх робіт. Цей клач вони зробили спеціально для наших розіграшів, спеціально для того, щоб ми змогли зібрати якомога більше грошей. Отак він відкривається, отакий всередині. Він дуже якісно зроблений, і це така унікальна, дуже модна річ. Отже, 200 гривень, мінімальний донат. Якщо донатите 2000, маєте 10 шансів. Якщо донатите більше, маєте ще більше шансів. Якщо донатите не з Монобанка, не забувайте додавати ваш телефон до переказу, щоб ми змогли зв'язатись з вами в разі вашого виграшу. Посилання на банку під відео, ім'я переможця ви дізнаєтесь з наступного випуску Дурнів дивиться сторіс зомбі. Долучайтесь. Збираємо на FPV-дрони. Господи, сьогодні весь буде цей тріптіх. Королева Андрієвська. 17,2 тисячі читачів. Аліна Андрієвська. Королева ДНР. Актуальна і актуальна. В актуальному там, глянь. Вы знаете, вы часто задаете вопросы мне по поводу того, как я... А що це в неї з вуха стерчить? Вона що, таксист? По поводу того, как я научилась не реагировать на отрицательные моменты в своей жизни, в том числе и на хейт. Я не можу зрозуміти, в неї що, аденоїди? Вона постійно ротик відкритим тримає. У мене просто в дитинстві були аденоїди, я теж постійно отак. Вы должны для себя понять одну простую вещь. Когда вы, например, приобретаете книгу, да, просто королева ДНР так заходить через книги, як справлятися з негативом. Вы смотрите изначально, кто написал, да, затем там название, описание какое-либо. Вот вы же не будете покупать книгу, да, автор которой дурак. Книгу, которую написал неудачник. Вона думає, що всі популярні, відомі книги, які виходили мільйонними тиражами, що всі ці книги написали не дураки і удачники. Если женщина, например, написала книгу о том, как быть красивой, вы открываете, да, а там, неухоженная какая-то бабка. Ви ж не будете на це реагувати. Вот точно так же і я не реагую. А якщо книгу «Як бути красивою» написала жінка, є взагалі такі книги? «Як бути красивою»?
Написала жінка і не поставила свою фотографію на обкладинку взагалі. Не попереду, не ззаду. Брати, не брати таку книгу. Раптом вона некрасива. Або якщо книгу «Як випікати хліб» написав чувак, а сам по собі ну дурак, блін. З сусідом свариться, харкнув на підлогу, дружину б'є. Ну який же в нього хліб може бути? Я пару раз зашла на страницы хейтеров, которые пишут отрицательные комментарии. Я ужаснулась. А від чого вона взагалі ужаснулась? Вона напялила китайську Dolce Gabbana, китайський AirPods неправильно засунула в ухо. Знімає ці сторіс, то з туалета таверни якоїсь, то з цієї взагалі незрозумілої кімнати. Діма вже мені каже, що це може бути операційна. Мені здається, що це предбанник в сауні. Вы находитесь, как Шариков, на самой низшей ступени развития. Потому что если вы позволяете себе оскорблять себе подобных, то это нижайшая ступень развития. Это дно, это антиразвитие. Ну так вот как на это можно реагировать? Коротше, знімає всі ці сторіс, рекламує гірлянди по 100 гривень, рекламує якусь херню, якісь палені парфуми. І вона чомусь вирішила, ну от реально, ми то сміємося, що вона королева ДНР, а вона реально думає, що вона людина якогось дуже високого польоту, дуже вона хай-левел, королева, принцеса, якась особлива і така прям зверхньо може на всіх дивитись. Чи вона просто 2 рази в Макіївському якомусь караоке без черги заспівала і дуже в себе повірила вже. Лана Гам. 21 тисяча читачів. Лана Гам. Жизнь на Кипре. Из политиков-блогера и актрису театра. Child Free с 3 детьми. Старшую дочь выгнала в Милан. Новичок? Всем привет, я редко выпускаю негативные посты. Ой. Моя улюблена рубрика «Сторіс з під'їзда». Но моя жизнь не состоит только из радостных моментов, поэтому сегодня я хочу с вами поделиться своей болью. Нам в очередной раз отказали в Шенгене. Упс! Я думаю, что это из-за того, что у нас русский паспорт. Боже, Коломбо! От ви кажете, де Коломбо? Ось Коломбо! Еркюль Пуаро в жовтій сукні. Ці формули летять? Чому? А, русский. Изначально мы подавались через Италию, потому что именно в Италии живет и учится наша несовершеннолетняя пока еще дочь. 18 мая мы планировали поехать к ней, отпраздновать ее 18-летие все вместе в ее уже родном городе. Рубрика «Кого?» Просто, чому ви так любите святкувати свої дні народження, жити, обирати щось? Саме в Європі, яку ви так хейтите. Зараз, от нещодавно було 9 травня, там, де багато руських живе, вони ж повиходили зі цими своїми радянськими прапорами, десь їх взяли, в цих пілотках військових. Этот День Побєди порохом пропах. Вся ця не можна дозволяти росіянам накопичуватись десь. Вони, починають нав'язувати свою... Нам отказали. Несмотря на то, что мы подготовили все документы, все оплатили, но нам отказали. Меня больше всего напрягает чувство раба. Это унижение, когда ты приходишь в эти посольства, в эти их маленькие коморки. Так не треба в ці маленькі коморки проситись, ось в чому справа. Повертайся собі на Росію, ходи золоченими палацами райадміністрації. Це ж де у вас там ці послуги надаються? Ходи їх мармуровими сходами, просторими коридорами. Згадай фразу «мені тільки спросіть». Зайди обережненько до чиновника в кабінет, постучи і будь послана так само. Ось і все. Ви раби, все. Ви раби і там, і тут. И просишь, пожалуйста, впустите меня. Я не преступник, что не так? У меня нет справки о том, что я не идиот, но я же идиот в ваших глазах. Ні, ти злочинець. Ти із країни, яка розв'язала війну, ось і все. Ніхто не хоче вас бачити. Чому? Я не розумію, чому вони цьому дивуються. Это настоящая насмешка над людьми. Далее, когда нам отказали несколько раз в Италии, узнав, что в Шенген вступила Болгария и Румыния, мы пошли к ним. Ага, выступил в Шенген, мы идем к вам. Они нас мурыжили 3 недели и тоже отказали. Просто так отказали. Нет никаких причин. Просто так, нет никаких причин вообще. Тобто 3 різних країни і всюди, документи беруть, роздивляються, бачать російське громадянство і відмовляють. Просто так. Це все просто так. Настоящее унижение и рабство. Ходить, оббивать пороги, просить, умолять, доказывать что-то. Справа в тому, що росіяни мають жити на Росії і не нести свій фашизм, побєдобєсія та пострадянські травми цивілізованому світу. Маю визнати, це була дуже приємна сторіс. Як вона страждала. Gustan los aviones, me gustas tú, me gusta.
Шановні, ми з моїм другом Володимиром Дантесом їдемо в тур пожежа європейськими містами. Цього разу це Краків, Вроцлав, Аліканте, Барселона та Варшава. Посилання на квитки під відео. Катя Кот. 11,8 тисяч підписників. Катя Кот. Блогер і нумеролог Белгород. Рубрика No Name. Наша, Раша, держава наша, Америка, параша, наша, Раша. Россия, это что-то там, Россия с нами. Дім, це тихорк минутка почалась? Чи що? Впервые. Здається, саме час для вашої улюбленої рубрики Белгород. Спиш? О, Іва Ківок! Обожнюю її нікнейм. Іва Ківок. 33,9 тисяч читачів. Іва Ківок. Путешествую по всьому миру з вами. Вона завжди в Білгороді. Да, до речі, жодних подорожів. Белгород, весь мир. Справилась девчонка, гляньте, улов какой. Гляньте, в Полтаві на ринку так не гекають, як вона в своєму Белгороді. С кофейком в руках и без ракеты в голове. Спасибо за это. Реально меня схватила какая-то, знаете, такая мини-паника, потому что я иду просто на открытой местности. Мне негде даже, вот знаете, вот где-то... Где-то негде. Негде даже, вот знаете, вот где-то укрыться, прикиньте. Просто везде деревья и все. И я иду, и ни одного укрытия. И началась сирена. И, кстати, вот на момент сирены город как будто вымер. Вообще машин не было. Люди... Все вот так вот рассосались. Шла я, и передо мной какая-то бабуля шла. Ей вообще похер было. И все. И я иду просто медленно вот так вот и думаю, блядь, хоть бы ничего не упало. Взагалі білгородці розумні. Чують тривогу, ховаються. Швидко звикли взагалі до цієї нової реальності. Я думаю, так само швидко вивчать українську мову та приєднаються до складу Харківської області. Софочка, 61,8 тисяч читачів. С возвращением домой. Сидим в укрытии. Це інстасамка? Чи що? Чи це маска інстасамки? Чи це набір уколів, щоб бути схожою на інстасамку? Що за херня? Ребята, всем привет. Утро доброе, недоброе, да. Сегодня мой город снова подвергся обстрелу. Вот так вот. Ну, все, кто живет со мной в одном городе, все слышали. Громковато. Щось я так і не зрозумів. Добре, недобре утро. Белгород, спиш? Леся Апанасенко. Бач, які вони розумні. Пише, я пока в шокі з непривички. Нічого, блін, пока, да. Звикнете. Ну, получається, з наступаючим всіх 9 мая. У них 9 мая як Новий рік прям. З наступаючим 9 мая. Белгород, спиш? Головченко, 93. Мы попытались прийти домой. Информация для тех, кто проживал в нашем доме. Завтра можно будет после обеда примерно, если все хорошо с домами, то пусть забрать личные вещи, документы и животных. Вони залишили в своїх квартирах тварин. Пока туда зайти нельзя. Ничего не помогло нам туда зайти. Поэтому вот так. Сказали, все двери в подъезд заварили. Блин.
Русські своїх не бросають. Люди потікали зі своїх квартир, позалишали своїх собак, котів, я не знаю, канарейок там, а прийшли спецслужби і заварили ще двері. Класно придумано. Для того, чтобы туда не шастали. Поэтому как-то выкинули из вещей. Документы, главное, взяли. Головне документи. Кошку можна на будь-якому базарі взяти. Здорово. Поедем сейчас в Шебекино к Ульяне. Шмякіна, блядь, Шебекіна. Почему странно? Смотри, какая прикольная. Ой, прикольная! Обалдеть просто. Путин. Все идет по плану. Все идет по плану прям. Главное, документы взяли и дверь в подъезд заварить. А так все по плану. И в Шебекіно сейчас поедем к сестре. Це і був план. Ми ще в 2021-му запланували. Заварим дверь в подъезд и в Шебекіно. Каждая деталька. Шляпа, мам. Да, шляпа, все правильно. Девочка правильно все говорить. Якась шляпа. Иди сюда. Да. Шляпа и вилы. Странный рух. Господи. Представляешь, кто-то вот заморочился, да, дочь? Да, красиво. А еще смотрите. Ой, как открываются решетки. И вот. Оп. Ну, правильно. Русские своих не бросают, но бензинчик могут... Артем Чек. 3,9 миллиона читачів. Короче, прикиньте, у меня кто-то, спер вот эту вот накладку на машине вчера. Просто капец. Я сначала подумал, нафига она кому-то нужна, потому что она очень серьезно закреплена. Вот, потом позвонил дилерам, сказали ждать минимум 3 месяца. И сразу стало понятно, видимо, у кого-то отвалилось и решили мою забрать. Це як в Mad Max просто. Деталі машин збирають з інших машин. Gustan los aviones, me gustas tú, me gusta. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс або TikTok, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс та TikTok отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення відео. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом, ну або тіктоком. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але з 10 слів. Цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! До речі, шановні, ось такі дуже якісні світшоти з вишивкою в декількох кольорах. І ось такі футболки, і шкарпетки, стікери, все це можна знайти на durniv.shop. Ель-Еліл, 219 тисяч читачів. Ельвіра, заслужений народний артист. Я не знаю, с чего начать свой монолог. Столько хочется сказать. Ще одна моя улюблена рубрика «Уроки майже безкоштовної ескортниці». В общем, все события, которые развернулись вокруг Насти Ивлеевой, это всего лишь последствия ее необразованности. Дивись, а те, що тобі двері в Казані, чи де воно там, Ярославлі, лайном намазали, це слідство чого? Она должна была прекрасно понимать, что помимо развития финансовой составляющей, необходимо еще и развивать себя как личность, понимание этого мира, что ты живешь в систематизированном мире. Поради. Просто мені звісно, але просто людина
все на світі, включаючи брата і маму, просто її хейтить найбільша країна Європи. Ми зробили її суперзіркою у нас тут. Я думаю, що будь-де в Європі вона з'явиться, і наші дівчата її одразу спустила своє життя в унітаз і сидить ще розмірковує, що ж не так там з Настю Євлеєвою. От тупа. Друзья, важный вопрос. Эль, соберись, пожалуйста, ну. Надо просто продолжить. Ця дівчина – це обличчя російської пропаганди. Вона, типу, ще вчора, ну, умовно вчора, називала українських дівчат там хвойдами, якимись проститутками, іншими поганими словами, а сьогодні вже втратила все в своєму житті, ридає. Щось в неї там, судячи за її історію, знову ж таки, зі здоров'ям дуже серйозно. Прям вона вже в відчаї ридає, не знає, що з цим всім робити. Зараз темні часи, і інколи нам здається, що ми з них не виберемось. Просто подивіться, як швидко може змінитися ця надмінна, насмішлива а-ля росіянка Ельвіра, як швидко перетворюється на знищену, потрощену, зарьовану, нещасну якусь дівчину, яка просто не знає, що робити зі своїм життям. І так може статись будь-ким з них. І так станеться. Хотела про охват спросить. Рилсы видите мои в ленте? Или нет? Может, это вообще последние рилсы в моей жизни. Може, в Однокласники переходить, чи що? Там не рілси. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-Орг. Хвилинка». И вздохнув глубоко, посмотрю я вдаль. Я тільки зараз зрозумів, що в неї не справжній телефон в руках. Вона просто цей корпус тримає. Понимаю, что это и есть мой рай. По ночам не снится вся красота, что в Дагестане. Я буду родиной гордиться, ее любить не бей. Це знаєш, що це Оксана Марченко. Я полчаса выбираю туфли в стамбульском Диор, еще не знаю, что мне их не продадут, ведь я из России. Даже если вы недавно приехали в Петербург и еще не определились, за какую команду вы хотите голосовать, блин, то триколор идеально подойдет для вас. А красный пигмент вокруг вашего рта покажет противнику, что вы любой ценой даже готовы отбить ему ссылку за победу. Такой мейкап будет для вас полезен. Нещодавно просто на Росії заборонили ж всю ЛГБТ-спільноту, і вона мала кудись подітись, вона не могла просто в якийсь момент, типу, все, ми передумали. І ось вони тепер у них футбольні хулігани затісалися. Мужики, вперед! В своїх диванах хоч раз посидіти. Бум-бем, весь мір щепки. А поки колоду оцю в щепки, щоб підкинути трошки в піч. Так, а щось воно вже не їде далі, я щось не розумію. А, у нас закінчились сторіс. За традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ та до зустрічі! Па-па!